Сумська область – напрямок, де фіксується найбільша активність російських ДРГ, повідомляють у Державній прикордонній службі України. Поміж бойовими чергуваннями прикордонники тренуються – виявленню і протидії ворогу, зокрема, використовуючи засоби аеророзвідки. Даний коптер чим гарний? Тим, що є інтелектуальний захват та фіксація осіб. Тобто, як ми бачимо, на коптері відображається особи, яка інтелектуальна система сама вираховує можливі бронемашини, човен, літаки, які нам дуже часто допомагає. Після чого ми можемо здійснювати дорозвідку даної місцевості, після чого передаємо під час виявлення фіксації на штаб. Надзвичайно важливою є і готовність до дій спеціально підготовлених прикордонних підрозділів, протидиверсійних резервів, які виконують завдання з ліквідації диверсійно-розвідувальних груп, забезпечуючи безпеку державного кордону України.